Вітаю глядачів «Файного ранку» на часі новини. Дорожньо-транспортна пригода трапилася о 22.15 у селі Золотники Теребовлянського району. Водій мотоцикла 1991 року народження не впорався з керуванням, з'їхав у кювет зі струсом мозку, закритою черепно-мозковою травмою та переломом кісток носа. Його госпіталізували до Теребовлянської центральної районної лікарні, повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації. Євген Іськів. Пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанують біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань, що у парку Національного відродження у Тернополі. Мітинг «Реквієм» розпочнеться о 10-й годині. Такі заходи відбудуться у всіх районах області. У навчальних закладах краю проведуть уроки пам'яті «Пам'ятай Чорнобиль», а також зустріч з учасниками ліквідації наслідків аварії. Розповів начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей. Аварію на ЧАЕС ліквідовували близько 4 тисяч жителів Тернопільщини. Нині їх є 2072, повідомив голова Тернопільської міської організації «Інваліди Чорнобиля» Олександр Деркач. В області у нас на сьогоднішній день 41 187 осіб, які постраждали на евакуації, і ліквідатори, і потерпіли. Значить, за 5 останніх років в області померло більше 5 тисяч осіб. Тільки в цьому, за перший і половину другого кварталу цього року, в області померло 437 осіб. Також зростає інвалідність. Інвалідність в основному пов'язана з онкологічними захворюваннями. Це і на території, яка в нас є територією підвищеного радіологічного контролю, це 7 сіл Чорківського району і місто Заліщики. І серед числа учасників ліквідації та осіб, які були евакуйовані з зони відчуження. Інвалідизація досить зростає, в основному захворювання, які пов'язані з Чорнобилем, це онкологічні захворювання. О 12-й годині 100 пасок для 56-ї бригади передадуть студенти та педагоги Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі волонтерці Христині Фетіці, яка має відправити ці продукти військовим. Пекли паски минулого тижня, частину продуктів для випікання зібрали студенти і викладачі коледжу, частину – волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО, частину принесли ті бійці 56-ї бригади, які приїхали на Тернопільщину, щоб пройти реабілітацію. Паски студенти і педагоги спекли на замовлення 56-ї бригади, каже Христина Фетіця. Одна із тих, хто готував паски – майстер виробничого навчання коледжу Ольга Стець. Ось ми бачимо ще 100 пасочок, спеціальне замовлення 56-ї бригади. Общими силами збираємо продукти, кошти, все, що можемо, щоб спекти пасочки. Наш коледж долучається до цієї акції, тому що це безпосередньо наш профіль. З приготуванням харчових продуктів, з випеченням хліба, кондитерських виробів, тих самих пасочок. Загалом на Великодні та травневі свята з 26 квітня «Укрзалізниця» призначила 4 додаткові поїзди на передвеликодні та травневі свята через станцію Тернопіль. Про графік відправлень потягів розповіла працівник довідкового бюро залізничної станції Тернопіль Тетяна Воробець. 212-й поїзд «Львів-Київ» з Тернополя відправлення 26 квітня та 28 квітня в 1:58 – 208-й поїзд «Ужгород-Київ» 28 квітня, 2 та 6 травня в 1:58 відправлення. 250-й поїзд «Чернівці-Київ» 1 та 5 травня в 3:46 відправлення. 220-й «Чернівці-Київ» 28 квітня в 7:03 відправлення. 168-й «Львів-Одеса» 26, 27, 30 квітня, 1 та 5 травня в 11:49 відправлення. 192-й «Львів-Київ» 26, 27 квітня та 1 та 5 травня в 13:56 відправлення та 228-й поїзд «Ужгород-Одеса» 27 квітня в 22:57 відправлення. Це всі додаткові поїзда та в зворотньому напрямку.
Загалом на Великодні та травневі свята «Укрзалізниця» призначила 41 додатковий пасажирський поїзд, повідомила Тетяна Воробець. Це вся інформація випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.